10 тижнів канікул мали діти-переселенці та ужгородці. Щоправда, канікули були не зовсім звичайні, а зелені. Малеча краще пізнавала довкілля та вчилася його більше берегти. А ще тривало багато майстер-класів у бібліотеці філії номер 1 «Казка» та в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Подошняка. Крім еко-занять, діти знайомились із культурною спадщиною Закарпаття. Відвідували музеї, замки, сади та парки. Зустрічалися із екзотами, пригадує виконавчий директор громадської організації «Екосфера» Катерина Станкевич-Коваль. Ми відвідували ще ботанічний сад, розповідали їм про те, скільки багато екзотів росте в Ужгороді, звідки вони взялися, про відомого мандрівника і вчителя Лаудона, про те, що в нього була величезна колекція екзотичних рослин, і, власне, з того часу в Ужгороді поселилися ці рослини, і вже ростуть 100 років. От ми потім пропонували їм знайти, побачити, впізнати такі рослини дорогою додому. Дітям зелені канікули сподобались. Мене сюди записала мама. Були дуже інтересні майстер-класи. Наприклад, розкажи про якийсь, який тобі найбільше сподобався. Мені подобалося оригамі. Угу. А з екскурсії, що тобі ще найбільше запам'яталось? Ми бачили такі дерева, вони дуже красиві, та ми шукали сакури. А дерева красиві, то які? Опиши їх. Ну, такі з дуже красивими жовтими листочками. Ми спостерігали за качками, ми ходили на озеро, їх дивилися. Сподобалось тобі там? Да. Сортування, переробка сміття, ліс, енергозбереження, птахи, місто майбутнього, зміни клімату тощо. Це теми, які дітям запропонували представники громадської організації «Екосфера» під час зелених канікул. Більшість часу учасники проводили просто неба. У нас було 50 дітей. І вони були переважно – це Київ, Харків, Краматорськ, по кілька дітей – там Біла Церква, ще якісь такі міста. От, ну, власне, найбільше це ті діти, батьки, яких турбуються про те, щоб діти були соціалізовані, чимось зайняті, якось їм полегшити це життя, коли в умовах, коли вони приїхали з свого рідного середовища, раптом щось чуже, і щоб вони адаптувалися. Харків'янка Оксана привела доньку на зелені канікули саме через екологічне спрямування проєкту. Дуже дітям сподобалось в цьому таборі, вони залюбки сюди йшли, тому що ну, тут цікаво, вони спілкуються з дітьми, якісь роботи роблять цікаві. І взагалі, що це все вже закінчується, досить грустно, так хочеться, щоб все продовжувалося. І діти це пізнавали, якось розвивалися в цьому напрямку, ну, бо це дуже важливо на сьогоднішній день. Що тобі тут найбільше сподобалось на цій зеленій школі? Мені найбільше сподобалось йти на річку. А що на річці ти бачила цікавого? Всяких жуків ми розглядували в річці. З екскурсії що тобі найбільше сподобалось? Я стріляла в замку з луку. Ще був майстер-клас. Який? Мальовували медальйони. Проєкт допоміг дітям дещо адаптуватися в новому для них середовищі, каже Катерина Станкевич-Коваль. Спочатку діти трошки соромилися, щось говорити, вони були трохи сковані. То в кінці вже ми були як якась одна велика сім'я. Діти дуже задоволені спілкувалися власне з нами, з тренерами, з дітьми, розповідали щось. Навіть коли їх щось не просили, то вони залюбки з нами спілкувалися. Ну, тобто це такий приємний досить проєкт, який, я думаю, вони будуть згадувати. На закритті зелених канікул діти виготовляли листівки. Хтось для себе, а хтось для найрідніших. Кому треба? Для мами. А що ти там напишеш? Для мами якісь побажання чи що це буде? Да, побажання. Щоб вона була красунею. Зелені канікули завершилися, але громадська організація «Екосфера» уже працює над новими екопроєктами, які зможуть стати для дітей корисними та цікавими.